День апостолів Петра і Павла 12 липня відзначають християни східного обряду. Це релігійне свято знаменує закінчення купальських святкувань. У народі є прикмета: якщо Петра і Павла припаде на середу, то слід чекати гарного року. До цього дня українці білили хати, прикрашали образи свіжими вишиваними рушниками та квітами і розмальовували пічі. От найголовніше, християни цілими родинами йшли до церкви. Ці традиції збережені і до цих пір. Тож чимало вірян сьогодні можна побачити у храмах на святковій літургії.